Це урок української мови в 7-му Б-класі. Він інклюзивний. Тут навчається Кузьма Тарасенко. Він має порушення слуху. У нас двостороння тугоухість першої і третьої ступені. Ми цей шлях долаємо важко, манесенькими кроками, але ми його долаємо. Слух не лікується, тільки підтримується. На жаль, у нас почав трохи падати слух порівняно з тим, що в нас було. З 4 років хлопець носить слухові апарати. Мені років 13 років, в сьомому класі, розумію. У нього може бути не всі правильно вимовлені слова, так як він навіть самі найновіші, найкласні, найкрутіші апарати не відтворюють чоловічу мову. Тобто, вони не можуть передати. В силу того, як він чує, він так і передає слова. Аби краще розуміти вчителів під час уроків, поруч з підлітком завжди знаходиться асистент вчителя. Кузьма, почув? В'язати. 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 Моє завдання в цьому класі полягає в тому, що я маю продублювати завдання від вчителя, деякі інструкції, пояснення нового матеріалу. Можливо, викликати вчителя для того, щоб він коректно пояснив ще раз, тому що такі предмети, як фізика, хімія, вони дуже важкі. Під час перерви ми з ним або відпочиваємо, або ж, якщо є вільний час, вільна хвилинка, я ще раз йому пояснюю домашні завдання, або ж ті моменти, які він не зрозумів на уроці. Ми читали баладу, яка називається «Світязь», балада «Світязь». Це урок зарубіжної літератури. Коли пояснюю новий матеріал або щось складне говорю, я намагаюся так, щоб хлопчик, у нас хлопчик з вадами слуху, щоб хлопчик бачив моє обличчя, тому що йому так простіше розуміти, що я говорю. От. Я десь, може, повільніше говорю, ніж завжди. І діти дуже адекватно на це все реагують, діти прекрасно це сприймають, розуміють, для чого це робиться. Допомагаємо йому, говоримо голосно, коли він не розуміє. Ми йому щось підказуємо, допомагаємо дописати щось і прочитати, якщо він не може. Я розумію, що ми зі слуховим апаратом, і він потребує такої допомоги. У цій школі 7 інклюзивних класів. Ми приймаємо до школи таких дітей. За заявою батьків, висновком інклюзивно-ресурсного центру, ми беремо таких дітей до школи на навчання. Ці діти навчаються в інклюзивних класах. Діти дуже гарно соціалізуються в класах. І взагалі ця програма і направлення закладу допомогти дитині бути рівноправним учасником освітнього процесу серед інших учнів. Мама Кузьми Тарасенка каже, не шкодує, що віддала сина в інклюзивний клас, а не в школу для дітей з порушенням слуху. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.